На львівський вокзал потяг прибуває у 8:14 із Коломиї. Саме там перша станція маршруту, щоб охопити мешканців Прикарпаття. Ілона їде в Італію до сестри через Варшаву. Дуже зручний час і комфортніше набагато, ніж в автобусі чекати. Пасажирів возитиме комфортний дизель українського виробництва, доступний для людей з інвалідністю. Дуже хвилювалася, переживала, ще із вчора, так до сьогодні. Такі тривозі. Тут все професійно, гарно, пасажири вічливі будуть, бо тут ж побачать, що зовсім другий комфорт. У трьох вагонах поїзда усі місця зайняті, загалом 204. Квитки на перший рейс розкупили миттєво. Перший клас коштує 1200 гривень, другий – 1050. Вікторія із дворічною Елізабет гостювали у родичів Івано-Франківську. Зараз повертаються в Чикаго через Варшаву. Ми їхали з Польщі автобусом, коли як тільки їхали в Україну. Було дуже важко, насправді, тому що з дитиною... Ольга часто їздить до Варшави по роботі. Каже, такого рейсу дуже бракувало. У нас взагалі дуже мало сполучень. Був лише Перемишин і Хелм, зараз третя лінія. Керівництво «Укрзалізниці» запевняє, подбали про захист від перекупників квитків. Все міжнародне сполучення у нас йде через наш мобільний додаток. І в мобільному додатку ми просто повністю заблокували можливості перекупників, як купувати велику кількість квитків, так як потім перепродавати іншим. Перша частина рейсу по стандартній українській колії пролягає через 10 міст та закінчується у Раві Руській. Тут у пасажирів пересадка, адже далі шлях пролягатиме європейською вузькою колією. Там же в поїзді зручно відбувається прикордонний контроль, вирушають в сторону Польщі. На пероні в Раварузькій пасажирам, а це переважно жінки, перенести валізи у вагони навпроти допомагають прикордонники. Паспортний контроль вони здійснюють вже у польському потягу. Стиковка досить проста. Ті, хто приїхали зі Львова, пересідають, ми відбираємо документи в потязі. Ті, які прибули на станцію Раварузька, ми оформляємо в залі, в будівлі вокзалу і після того підсаджуємо на потяг. Для цього проекту відремонтували 8 кілометрів вузької колії від Раверузької до кордону. Це добрий крок для розвитку українсько-польських відносин. І бачимо, що є велика потреба в цьому. І ми це спостерігаємо на першому рейсі. В «Укрзалізниці» вивчають можливості долучити до сполучення із Варшавою, Чернівці, Тернопіль та Вінницю. Залізничники сподіваються, що навіть після відновлення авіасполучення відкритий рейс не втратить актуальності. Вікторія Балицька, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».